Київський військовий ліцей імені Івана Богуна тоне у корупційному скандалі. Про це твердять активісти, зокрема, член батьківського комітету закладу. Місяць тому начальника військового вишу генерал-майора Данила Романенка затримали СБУ нібито за хабар у 5 тисяч доларів. Координатор офіцерської громадської ініціативи Ігор Рудич твердить, що Романенка до ліцею першочергово вступали за гроші або за рекомендаціями чиновників з Міноборони та народних депутатів. Іноді хабар сягав і 20 тисяч доларів. А мама одного з ліцеїстів нарікає, що там ще й цькували дітей. Зокрема, її сина після такого виховання довелося шпиталізувати. То, що зробили з моїм дитином, 7,5 тисяч на психолога, ви мене пробачте. Якщо моя дитина падає в обморок, коли Романенко Данила Владимирович підходить до нього і говорить: «Слыш, пацан, матері, привіт!» Мой ребенок как стоял, вот так вот и упал. Коррупцией лицей болен весь. Там не только Романенко. Там замы, там батьківские комитеты. Пані Оля просто не захотіла брати участь в цих корупційних оборудках. Він її усунув.